Hello, френді, з вами Деніс Френді. Читаю коментарі, що багато пишуть. Так, чекаю коміксів. Я люблю комікси. Тому дякую за ваші коментарі позитивні на рахунок коміксів. Тому показую на сьогодні останній комікс про Дладлеса. Думаю, сьогодні 4 комікси сьогодні вам показати, і думаю, на цьому буде. А потім ще покажу 30 листопада комікси і потім 10 грудня. Добре, поїхали дивитися комікс Дадлес, останній на сьогодні. Поїхали, приємно перейду. Ту-ту-ту, пум, пум, тр-тр-тр, Дадлес! Я! А? Шинь! Є! О? Я! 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 Пум! О? Тун-тун! Пум! Ага! Пум! Пум-пум-пум! Я! Я! Та-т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 а! Та-та-та-дан! Я! Дладлес! Нік! Ось такий був епізод, получився, про Дладлеса. Сподобався? Підписуйся на канал та натискай на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові комікси. З вами був на зв'язку Деніс Дружній. Дякую всім за перегляд та й всім пока! Бувайте! Дладлес!